Jakby we znali, panie ci, de ludzie płaczą drzewucie, to webele hine tworele. Tamarne Boha ne chwalele, na nasi slioze smiłczesi. Za що? Не знаю. Називають хатину в хаї тихим раєм. Я в хаті мучився колись. Мої там сльози пролились. Найперші сльози. Я не знаю, чи є у Бога люте зло, щоб у тій хаті не жило. А хату раєм називають. Не називаю її хаєм. Ті хатиночки у гаї над чистим ставом край села. Мене там мати повела і, повиваючи, співала свою нудьгу, переливала в свою дитину. У тім гаю, у тій хатині, у раю, я бачив пекло. Там неволя, робота тяжкая, ніколи помолитися не дають. Та матір доброю мою, ще молодую. Могилу нужда та праця положила. Там батько, плачуче з дітьми, а ми малі були й голі, не витерпів лихої долі, умер на панщині. А ми розлізлися між людьми, мов мишенята. Я до школи носити воду школярам. Брати на панщину ходили, поки лоби їм поголили. З нагоди 20-річчя від народження національного пророка України Тараса Шевченка, Плюська громада Союзу українців Румунії та студенти, українці різних факультетів, зустрілися, щоб відсвяткувати цього титана української поезії та української культури взагалі. Окрім них, були присутні чимало прихильників української культури та педкадрів кафедри слов'янських мов, які поділилися з присутніми не тільки результатами свого вивчення в творчості українського кобзаря, а й спогадами про своє особисте зближення і пізнання української історії та культури. Як це вже стало традицією, активну участь у проведенні усіх заходів і, зокрема, і цього, взяли викладачі української мови та літератури Клюського факультету лектор доктор Іван та Михайла Гербіль. Їхні виступи на тему «Тарас Шевченко – національний пророк України» та «Художнє мистецтво Тараса Шевченка» були цікавими для присутніх. У книгі «Релігійність Тараса Шевченка», що видана ще у 1964 році, і котра залишається актуальною до сьогодні, чітко, ясно висвітлюючи духовні погляди Шевченка, митрополит Іларіон пише так: у кобзарі все життя міцно пов'язане з Богом, від вечора до ранку, від народження до могили. Усе життя в кобзарі релігійне і церковне. Усе описане з погляду віруючого християнина. А щодо того, що іноді Тарас Шевченко занадто гостро висловлюється у бік церкви, митрополит Іларіон пояснює це так. Шевченко іноді тратить терпець, але ніколи не тратить віри. Часом нападає ніби на церкву, але добре пригляньтеся, напад не на церкву, а на лицемерів, яких у світі справді ж багато, і які захопили були і церкву у свої руки. Через цей симпозіум ми прагнули, і надіюся, нам це вдалося в великій мірі, виявити вище сказане. Я би хотіла сказати, наприклад, що, і цим не хочу нікого образити, що Шевченко – художник не такий відомий, як Шевченко, наприклад, поет. І це новаторство в живописі Шевченка було перш ніж реалістична школа, ніж Делакруа або Курбе, ніж імпресіонізм. До
Дуже цікавою була доповідь доктора Діани Тетян про Зашевченка, перлина української і російської літератури. На завершення свого виступу вона назвала Шевченка моделлю трансгресії кордонів. Mi se pare foarte dificil și mi s-a părut întotdeauna foarte dificil să vorbești despre genii sau despre poeții naționali a unui popor fără să cazi în locurile comune. Poate de aceea, pentru comunicarea mea de astăzi, am ales proza lui Șevcenco, care mult timp s-a aflat într-un cont de umbră, poate că și pentru faptul că a fost scrisă în limba rusă și nu în limba ucraineană. Mi se pare că proza lui, desconsiderată atât de mult timp, este de fapt o nestemată care trebuie readusă la lumină. Și cred că proza lui demonstrează încă o dată uriașul talent al lui Șevcenco de a face să vibreze dincolo de toate limba și personalitatea și figura omului din popor. Șevcenco, de fapt, este un talent uriaș, un model al transgresării limitelor. Și când spun aceasta, am în vedere atât limitele sociale, cât și cele artistice, cele culturale și cele umane. Cele sociale, pentru că dintr-un simplu iobag a devenit un poet care a schimbat destinul țării sale, cele artistice, deoarece granițele impuse între arte au fost depășite și transgresate de el, astfel, el a fost în același timp literat, poet, scriitor, pictor și un deosebit de talentat cântăreț. Prin nivelul la care a adus trăirea artistică în oricare din aceste domenii, el a depășit, de fapt, acele granițe subtile care departajează artele, ajungând sau atingând nivelul artei totale. Un rol deosebit de important l-a avut în transgresarea granițelor culturale, tocmai de aceea cred că a scris proza sa în limba rusă, ridicându-se, după opinia mea și contrar opiniei primilor lui critici, la înălțimi nebănuite, fiind un scriitor romantic, l-aș numi eu, consacrat, a cărui proză poate să stea cu mândrie alături de proza lui Pușkin. Захи завершився виступами Михайла Крамара про психологічні погляди Тараса Шевченка та Онуфрія Вінцелера, який поділився з присутніми спогадами про своє особисте зближення і пізнання української історії та культури, зокрема творчості та творів Шевченка, порівнюючи Кобзаря з Авраамом Янком. У багатій ідейній спадщині Тараса Григоровича Шевченка, яка охоплює різноманітні сторони соціального життя, літератури,
estetiche, filosofii, pedagogiche. Важливе місце займають його психологічні погляди. Інтерес Шевченка до психологічних питань витікав перш за все з його розуміння завдань поезії і мистецтва як правдивого відображення життя людей, їх переживань і поступків. Щоб успішно рішити ці завдання, поет, художник повинен добре знати людей і їх психіку. Розглядаючи окремі форми виявлення психічного життя людини, Шевченко багато уваги приділяв питанням психології пізнання. Виступаючи проти агностицизму та скептицизму, Шевченко глибоко вірив у силу людського розуму. Він був переконаний про необмежені можливості пізнання людиною зовнішнього світу. Тарас Шевченко наголошував на активність мислення людини, підкреслюючи нерозривний зв'язок мислення з практикою, з діяльністю людини, як у теоретичній, так і у практичній діяльності людини. Шевченко був переконаний, що характер людини можна пізнати, спостерігаючи її діяльність, поступки, відношення з другими людьми, в котрих характер тільки що й виявляється. Він писав по-російськи: «Не ізучая этих проявлений у житті чоловіка, можна з чоловіком із семи печей хліба поїсти, а все-таки не узнаєш, що він такий. Человек или амфибия?» De când am făcut cunoștință cu opera și în special cu viața lui, pe mine m-a atras foarte mult și am rămas uimit. Pentru că în condițiile acelea, un copil care a fost, propriu zis, proprietatea unui mare bogat, a putut ca să răzbească în viață și să vină cu niște idei care sunt valabile și astăzi despre țara lui, despre poporul lui. Șevcenco este și în prezent actual, pentru că el a simțit viața în toate ipostazele sale. Într-adevăr, putem să spunem că a fost un om genial și păcat că nu i s-au creat condiții, ce lucruri ar fi putut să mai producă el, atât în domeniul poeziei, prozei și în special în domeniul artei. Zahorame hore, chmaroju poveti, zasijani horem, krovju poleti, otamto, milostivi i me, nenahodovanu i holu, zastukale srdešnu volju. Таїцькуємо. Лягло коцьми, людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові. Напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удових, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерних гарячих сльоз, а батькових старих кровавих, не рики, море розлилось. Огненне море, слава, слава хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам-царям. Слава, і вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом незабуті, борітеся,
поборете. Вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. У всякого є своя доля, і свій шлях широкий. Той мурує, той руйнує, той несе тим моком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбадіть з собою взять у домовину, той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата. А той щедрий та розкошний все храми мурує, та отечество так любить, так за ним бідкує, так із його сердешного кров як воду точить. А братія мовчить собі, витріщивши очі, як ягнята. Нехай, каже, може так і треба, так і треба, бо немає Господа на небі. А ви в ярмі падаєте, та якогось раю на тім світі благаєте. Немає, немає, шкода й праці, схаменіться усі на всім світі. І царята, і старчата, Адамові діти. І той, а що ж то я? Ось що, добрі люди, я гуляю, бенкетую, в неділю і в будень, а вам нудно, жалкуєте і Богу не чую. І не кричіть, я свою п'ю, а не кров людською. Декламування віршів Шевченка та виконання пісень на його тексти було цього року як ніколи актуальним та близьким для серця кожного українця. Просто неможливо не згадати рядки з шевченківських віршів, коли протягом декількох місяців на Україні йшла боротьба за встановлення тих цінностей, про які Кобзар мріяв і писав. Дивлячись на протистояння і боротьбу народу з владою на Майдані, просто автоматично нагадуються гасла із шевченкових творів, з якими українці виросли і звикли ще з дитинства. Але тільки зараз, мабуть, по-справжньому зрозуміли їхній сенс та актуальність. На праведній твоїй землі ми в рай пекло розвели, а в тебе другого благаєм, з братами тихо живемо, лане братами оремо і їх сльозами поливаєм. А може й те ще ні, не знаю, а так здається, сам єси, бо без твоєї Боже волі ми б не нудились у раї голі, а може й сам на небесі смієшся, батечку, над нами. І виріс я на чужині, і сивію чужому краї, то одинокому мені, здається, кращого немає. Нічого Бога, як Дніпро, та наша славна я країна, аж бачу, там тільки добро, де нас нема. В лиху годину якось недавно довелось мені заїхати в Україну, у те найкраще є село, у те, де мати повивала, мене малого і вночі на свічку Богу заробляла. Поклони тяжкі й б'ючи, при чистій ставила, молила, щоб доля добра я любила її дитину. Добре, мамо, що ти зрані спать лягла, а то б ти Бога прокляля за мій талант. Аж страх погано у тім хорошому селі. Чорніше чорної землі блукають люди. Повсихали сади зелені, погнили біленькі хати, повалялись, стави буряном поросли. Село неначе погоріло, неначе люди подуріли. Німі на панщину ідуть і діточок своїх ведуть. Шевченко був революціонером. Він український народний поет, він той, хто закликав українців прокинутися та здобути незалежність. Не покриють Україну червоні жупани, обідрана сиротою, понад Дніпром плаче, тяжко, важко сиротині, а ніхто не бачить, тільки ворог, що сміється, смійся, лютий враже, та не дуже, бо всі гине. Слава не поляже, не поляже, а розкаже, що діялось в світі. Чия правда, чия кривда і чиї ми діти. Наша дума, наша пісня не умре, не загине. От, люди, наша слава, слава України!